лежав тут, вилітає окно, вилітає двері. Я в шоці вибігав ось цей момент. Тобто ситуація страшна. Павло Лисак показує, як виглядає його кімната після ворожого обстрілу. Чоловік каже, в цей момент був у будинку разом з 15-річною сестрою та батьком. Кімната сестри моєї, обережно. Тут усе скло побито. Ось це її робоче місце. Якби вона знаходилась тут, вона б не була з нами. Вже, тобто, бачите, вікна нема, скло повсюду побите. Єдине, що пощастило, лежало на кроваті, тому не пошкодилась тіла. Руйнувань зазнав би будинок Тетяни. Жінка каже, в момент удару її донька збиралась до школи. Потужний, це просто шок. Там все посипалося, я окно вивернула, дитину кинула на пол, бо були біля вікна, і накрила собою. Подушками, чим могла, з собою прикрила. Там онук був з донькою, в коридор побігли бігом. Тетяна каже, садочок, в який ходить її онук, теж зазнав руйнувань. 9:30 початок, так. Тобто ви б мали бути, да? Так, збиралися йти на заняття. І ждали відбою, щоб на заняття йти. Так, він працює, там були вчителі. Окупанти поцілили по приватному сектору Запоріжжя близько 9 ранку. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, 14 стали поранені. Двоє чоловіків та жінка у тяжкому стані. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Карина Галунова, Альона Наталуха, Олена Лисенко, Владислав Кещук. Суспільне новини, Запоріжжя.